Слово «професор» – порожній звук. Ось вам часто доводилось чути, як когось так називали. Може, це був викладач у навчальному закладі, чи старий із фантастичного фільму у білому халаті з десятком колб. У кращому разі, як правило, це був якийсь з новинного заведення, який зробив відкриття. Але для вас все одно нічого не означає. А чим він тоді відрізняється від простого вченого? Чи запитаємо ми вас? Ось тут давайте скинемо всі перші відповіді і спробуємо почати з чистого листа. Звичайно, варто сказати, що професори далеко не шановні люди в сучасному суспільстві. Заручники інститутів та наукових конференцій, колись ці люди по праву вважалися великими та поважними серед простого люду. І якщо ж спробувати вписати звичайного професора в рамки ДНД або будь-якого іншого фентезі, може вийти казна що. Адже як такого поняття і стереотипної особистості професорів, по суті, немає. Звичайно, це можуть бути особистості з неординарним розумом і думками, що призводять цивілізацію до розвитку. Проте, це не межа того, чим насправді може бути персонаж-професор. Хорошим джерелом натхнення для професора можуть бути особи та напрямки минулого. Приблизно 87-86 рік до нашої ери. Стоїцизм та його послідовники стоїки були філософами, що розрізняли цілі та мотиви. Їхні професори, незважаючи на нетривалий розвиток цього напрямку, все ж таки дуже добре розуміли життя і мали чіткі переконання про те, як його варто прожити. Їх архетип – це знання того, як не страждати на психічні розлади та інвалідність розуму. Це хороший приклад того, як і вчені, і прості люди, дотримуючись простого вчення, стають професорами по життю. Книга «Як бути стоїком» добре описує історію та становлення цього напрямку. Звідси можна винести просту ідею. Професор той, хто пізнав істину, освоїв її і готовий поділитися нею з оточуючими, якою б ця істина, чи така вона істина за мірками науки, логіки чи чогось ще, вже не так важливо. Важливою є твердість переконань розуміння істини професором та особистий приклад того, як істина впливає на людей та світ навколо них. Можливо, ці люди будуть на вигляд обірванцями, безумцями, монстрами в тілі або, що найдивовижніше, простими сільськими робітниками. Але якщо в них закладена правильна основа, то вистачить хвилини спостережень, приємних слів, щоб інші зрозуміли, кого вони зустріли. Так, ми приходимо вже до другої думки. Професор – найкращий друг філософа. Або зовсім одна людина. Адже філософія і є пізнання, без якого, як ми вже вияснили, професором не стане. Згадаймо хоча б відомого Діогена, що просував ідеї аскетизму і всуперечці з твердими переконаннями, якого вчені були. Безсилі правителі шукали мудрість, а прості люди зверталися до учнів. Взяти за основу історичного професора і вписати його в сюжет, звичайно, непогана ідея. Непоганий такий варіант, але тут ви можете легко зробити помилку, адже не завжди про професора все відомо. Їхнє життя сповнене тонкощів і безцінного досвіду, що часто невідомі. Та і їхні відкриття, і цитати йдуть далі за їхнє життя, змінюючи і підлаштовуючись, що в кінцевому підсумку може зробити образ яскравим, але хитким, що легко руйнується під тиском вдумливого гравця. Однак, якщо взяти прототип якогось вченого та інтерпретувати його у новому персонажі, може вийти щось непогане, як у Стартреці. До речі, важливу роль у формуванні як самого персонажа, так і істини, що їм рухатиме, також може відіграти релігія. Так,
релігія. Звичайно, ця частина персонажа та або прототипу професора не є обов'язковою для цілісного образу, проте, як у ДНД-подібних світах, так і в реальності, більшість дій, якщо не мотивовані вірою, то мають релігійний відклик. Відтінок, так? Що робить її цінним елементом образу. Втім, атеїзм чи просто релігіозні професори може також бути яскравою граною персонажа. Для цього не потрібно мати ступінь теолога і мислити як древній монах чи філософ. Скоріше треба зуміти продемонструвати, що філософ, не враховуючи особисті якості їх судження, не проступається у своїх переконаностях, священниках і жрецям цього світу, а то й перевищує їх. Прекрасним джерелом ідей та мотивів для професора може стати Біблія чи інші релігійні, філософські, просто глибокодумні писання, що розглядають різні аспекти життя. Цікавий приклад – радикальне прощення, де автор змішав метафізику, релігію, хоча стиль такого чтива деяких може зупинити або відбити бажання – це занурюватися в тему. Також чудовий приклад шляху професора та його становлення описаний у несподівано сатиричному творі Гофмана «Крикітка Цагес». Історія Бальтазара як письменника може надихнути також піти шляхом навчання і філософії. Адже це не тільки незрозумілі ідеї книги, в які персонаж буде втикатися більшу частину всього відділеного йому часу, а історія становлення глибокої особистості з подіями, які призводять до цікавих наслідків або нових історій. З огляду на все вище сказане, стає дивно і сумно від того, що великі філософи і професори в багатьох партіях зводяться до найнудніших архетипів заучок, що окупилися при дворі якогось короля. Сильні харизматичні особистості, якими є що заперечити персонажам, які можуть вплинути на партію на найглибшому рівні і заслужити повагу до жаху рідкісні. Хоча тим і цінні. Ван Ріхтен – великий мисливець на вампірів, а не вчений. Але в нього цілком вистачить розуму та життєвого досвіду на те, щоб стати… виробити власну філософію. Це лише додасть родзинки, закладе основу чудовим подіям, які могли б статися. Сонце, гори, річки – таке дивовижне протягом життя. Книга Несси – це ілюстрація того, як розумні думки не завжди занудні. Якщо партія не хоче вислуховувати розумні слівця, то цей підхід добре впишеться в партію. Насправді, частинку філософа, професора можна вписати практично в будь-якого персонажа. Будь він солдат, учений, артист або простий робітник. Це може бути як наслідом великого досвіду окремих особистостей, так і елемент окремих ідей, поширених у цілому регіоні та визначаючих устої місцевого життя. Так і що, так і чи інакше, буде відбуватися майже завжди. Наслідок особистих переконань – майстра. Так, майстер теж особистість, і привносячи щось від себе, розвиваючи якусь ідею, що зачіпає особисто його, зводячи в абсолют або поєднуючи і класичними образами, можна в будь-якого персонажа внести щось гідне, якщо не прийняття, то хоча б цікавого обговорення. До речі, особисто нам на думку спадають персонажі з саги про Відьмака, які нерідко можуть похвалитися як яскравими образами, так і елементами всього того, що ми обговорювали вище. Не вдаючись у подробиці, згадаємо лише два моменти. Головного героя саги, чиє життя і ремесло не завдали, а скоріш навіть сприяли формуванню стійкої системи переконань і правил, що викликають здивуваний та
сумніви у персонажів усіх станів. І, звичайно ж, магів, що хоч схожі з сумними мудрецями з інших творів, заслуговують на повагу не тільки силою і знаннями, але й унікальним складом розуму, здатним як викликати страх і повагу королів, так і переслідування з боку віруючих. Також відзначимо, що історії як відьмаків, так і чарівників, особливо з числа центральних персонажів, незмірно сповнені всілякими випробовуваннями, незвичайних подій і непростих рішень, що вплинули на уми, прагнення та способи думки.